Палаці культури нашого міста буде виступати так звана народна артистка України Кучинська, яка виступала за інформацію на антимайдані. Ну, можна не пересказувати, що це був за антимайдан, до чого він призвів. Відповідно, ті артисти, які виступали, вони мають бути піддані людському осуду, а також бути заборонені, в принципі, виступати в нашій державі. У зв'язку з тим, що цей виступ може призвести і вже призводить до шквалу обурювань поки що в мережі інтернеті і між людьми, питаюсь до вас заборонити дане проведення цього заходу. 6 березня, Палаці культури міста Луцька. Дівчина, дівчина, юна.